Вітаю! Це новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За останню добу на Дніпропетровщині виявили ще 319 хворих на COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі та Кривому Розі. Нові випадки хвороби зафіксували також у жителів Синельниківського, Петропавлівського, Царичанського, Дніпровського та інших районів. 92 мешканці регіону подолали недугу. А в Україні новий антирекорд – 8889 випадків COVID. Найбільше у Києві, Харків, Хмельницькій, Донецькій та Житомирській областях. Очільник МОЗ Максим Степанов зазначив, що ковід розповсюджується в ураганному режимі і вкотре наголосив, виконання встановлених в державі протиепідемічних правил – життєва необхідність. Коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Наприклад, за минулу добу така країна, як Франція, отримала 52 тисячі хворих на ковід за добу. Така ситуація спостерігається по всіх європейських країнах. І зараз така наша згуртовність і виконання правил, які встановлені в державі, вона просто необхідна. Це просто життєва необхідність. Коронавірус швидко поширився світом і кардинально змінив життя всього людства. Хтось ставиться до хвороби скептично, хтось боїться вийти з дому, аби не наразити себе і близьких на небезпеку. В Україні, за офіційною статистикою, понад 400 тисяч інфікованих. На Дніпропетровщині майже 16 тисяч. Як у розпал епідемії пройти дослідження на ковід та коли, кому варто тестуватися? Відповіді на ці запитання шукали журналісти відкритого. Біль у горлі та нежить. Такі симптоми з'явили з дніпрянки Альони, але спершу не викликали в дівчини жодних підозр. Коли ж стан погіршився, вирішила здати тест на коронавірус. Щоб пришвидшити процес, пішла до приватної клініки. Я позвонила сімейному, напугана ситуація з коронавірусом, думаю, лучше треба одразу вирішати питання. Я зробила рентген. Там було все чисто. Аби це все не тягнути, вирішила сама собі піти в лабораторію здати тест. Виявити ковід в організмі або чи є в людини імунітет до хвороби допомагають 4 види тестів. В Україні роблять 3. Зокрема, серед них ПЛР-діагностика і ІФА-тести. Для ПЛР-дослідження беруть мазок з носа і горла. Для ІФА-тесту, який допомагає дізнатися, чи ви вже перехворіли і як відреагував організм, беруть кров з вени. Діагноз ми підтверджуємо тільки при наличі положительного ПЦР. Потому что уже, как практика показалась, могут не накопиться антитела, и ИФА нам не показательны. Только при наличии позитивного ПЦР ми встановлюємо діагноз ковід. Але робити тести потрібно не всім, кажуть медики. Лише тим, хто мав тісний контакт з хворим на ковід або в кого є характерні симптоми недуги. Біль в горлі, м'язах, слабкість, температура понад 37 градусів, що тримається кілька днів. А іноді людина перестає відчувати смак їжі. Робити тестування чи ні, вирішує сімейний лікар. Якщо у людини є покази до обстеження, вони проводяться безкоштовно і в залежності від, якщо це ПЛР-тестування, воно може бути в умовах стаціонару. Якщо людина вже госпіталізована, її проводять забір мазків. Якщо це пацієнт амбулаторний, то ми проводимо дослідження за допомогою мобільних бригад. Безкоштовні тести роблять лише за направленням лікаря. Власним коштом можна здати аналізи в приватних лабораторіях. Ціни на ПЛР та ІФА коливаються від 500 до 1500 гривень. Найбільш інформативним є комбінація тестів ПЦР і ІФА. Стоїмость цього профіля – 2000 гривень на сьогоднішній день. Крім цього, кожен із тестів можна здати віддільно. Антитіла М і G стоїть по 500 гривень кожен. І дослідження методом ПЦР віддільно стоїть 1500 гривень. На ПЛР-тест 1-2 дні. Щоправда, через завантаженість сьогодні це займає значно більше часу, як і в державних, так і в приватних лабораторіях. Аналогічна ситуація із ІФА-дослідженням. Та інколи сімейні лікарі відмовляють пацієнтам в безкоштовному тестуванні. Мовляв, в них обмеження на кількість тестувань або ж безкоштовних тестів взагалі немає. Зараз у них квота на прохождення цих ПЦР. То есть там всего лишь 20 человек с 5 лабораторий, поэтому она направление не дает. При мне ей звонил мужчина, и она ему сказала, что ему нужно сделать КТ
и ПЦР-тест, но бесплатные тесты они сейчас не делают, поэтому идите в лабораторию за свой счет. Тож дотримуйтесь карантинних правил і бережіть себе, аби не довелося здавати тести на корону. Олександра Філь, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Молодь Дніпропетровщини може пройти шестимісячне стажування у Верховній Раді. Заявки приймають до 15 листопада, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Стажерів залучатимуть до законопроєктної роботи, аналітичних досліджень, організації комітетських та парламентських слухань. Кандидати повинні мати українське громадянство, рівень вищої освіти не нижче бакалаврського, володіти державною та однією з іноземних мов. На момент подання анкет претендент має бути не старше 35 років. Щоб взяти участь у відборі, слід до 15 листопада заповнити онлайн-заявку. Конкурс проходитиме у два тури – оцінювання анкет та співбесіда. Наука за змішаною формою – так вчаться від сьогодні учні Кам'янського. В департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, кожен з навчальних закладів розробив власний алгоритм навчання, бо всі мають різні можливості. Наприклад, в одних школах вивчають дистанційно окремі предмети, а в інших класи просто поділили на невеликі групи. Деталі в наступному сюжеті. Від сьогодні школи Кам'янського працюють за новою змішаною формою навчання. В кожної – власний графік занять, бо всі мають різні можливості, кажуть в департаменті з гуманітарних питань міськради. Наприклад, в одних навчальних закладах дистанційно вивчають окремі предмети, а в інших – класи просто розділили на невеликі групи. Оскільки за карантинними правилами помаранчевої зони у класі можуть перебувати до 20 учнів. Змішана форма навчання передбачає поєднання традиційної, класичної форми класно-урочної і дистанційної форми навчання. Звичайно, багато проблем у нас є, тому що треба врахувати інтереси дітей і врахувати тижневе навантаження вчителів. В профільному департаменті кажуть, в кожній школі самостійно вирішували, як вчитимуться діти. Але розробляючи розклад, мали так все організувати, щоб було зручно і педагогам, і учням. Наприклад, у початковій школі діти завершуватимуть навчання десь о 13-й годині. І основні предмети їм викладатимуть вчителі. А за такі дисципліни, як фізкультура, музика, художня творчість, відповідатимуть батьки. У старшокласників також розділили предмети на ті, що підсилують дітям опанувати онлайн, і ті, що вивчатимуть у школі. Три тижні – повне дистанційне навчання, а потім останній тиждень – опрацювання практичних навичок, але теж в другу зміну, тому що розклад буде змінений повністю. І головне, щоб не було перевантаження дітей, це теж повинні заступники директорів в школах скласти розклад таким чином, щоб діти протягом одного дня працювали за комп'ютером згідно санітарних вимог, не більше 15 в першому класі, 50 хвилин в 11 класі. І частина предметів, я вже сказала, буде винесена повністю на дистанційне навчання і потім просто залікова форма оцінювання навчальних досягнень учнів. Фахівці переконані, тиждень-два і діти втягнуться у новий графік навчання. Бо в нинішній ситуації головне все ж таки зберегти здоров'я учнів. Працюють наразі у Кам'янському і спортивні секції, але з суворим дотриманням карантинних обмежень. Якщо ж місто потрапить до червоної зони небезпеки, говорять у департаменті, школи повністю перейдуть на навчання онлайн. Альона Вітрова, Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Мінцифри запускає цифрограм – національний тест на цифрову грамотність. Тестування на онлайн-платформі «Дія» і передбачає перевірку базових знань та навичок із цифрової грамотності у шести сферах – основи комп'ютерної грамотності, інформаційна та медіаграмотність, вміння працювати з даними, створення цифрового контенту, безпека у цифровому середовищі та інше. Цифрограм пропонує учасникам тестування дати відповіді на 90 запитань. Приблизно тривалість проходження тесту – 30-40 хвилин. Після складання кожен отримає електронний сертифікат. Пенсійний фонд України розпочав фінансування пенсій листопада. На виплати спрямовано 600 мільйонів гривень. Виплатять пенсії у визначеному кожному пенсіонеру дату в установленому порядку. Поліція Кривого Рогу вилучила у місцевого жителя метамфетамін. Півсотні трубочок з наркотиками виявили правоохоронці під час обшуку у квартирі 23-річного чоловіка. Вилучене направили на експертизу. Наразі відкрито кримінальне провадження, максимальне покарання, обмеження волі на строк до 5 років. Поліціянти перевіряють чоловіка на причетність до збуту наркотиків на території міста.
Де взяли дане вещество? Через дорогу во дворе. Тропинка вытоптана, я проходил. Нашли данное. С какой целью вы хранили данное вещество? Зачем я не знал, что там, подобрал на ощупь, я так предполагал, что там... Вы сами употребляете, да, данный вид наркотиков? То есть вы поняли, что в трубочках находится именно это вещество, да, запрещенное? Ну, предполагал, да, я хотел посмотреть, что там. Цель сбыта была у вас? Нет, только для личного. Для личного употребления. Понятно. Літаючі автотрансформер випробували у Словаччині. Машина може пересуватися як звичайними дорогами, так і здійматися у повітря. За словами розробників, автомобіль може перетворитися на літальний апарат за 3 хвилини, пише Daily Mail. Зараз автомобіль може долати відстані до 1000 кілометрів. Розвиваючи максимальну швидкість у 200 км на годину. Аби піднятися у повітря, йому необхідна посадкова смуга довжиною не менше 300 метрів. Скільки коштуватиме такий футуристичний автомобіль, наразі невідомо. Ймовірно, його можна буде побачити в повітрі та на дорогах вже у 2021 році. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.